люди, які закликають до захоплення Києво-Печерської лаври чи інших церков, працюють на ворога. Про це заявив президент Петро Порошенко перед молитвою вдячності на Софійській площі. Він пообіцяв захист держави представникам усіх конфесій в Україні. Президент також привітав усіх зі святом Покрови та Днем захисника України. Він нагадав про нещодавні зміни у військових статутах, які узаконили в армії вітання «Слава Україні», та подякував усім захисникам нашої вітчизни. Ми зупинили агресора, ми зберегли державу, ми збудували боєздатну армію. І сьогодні святкуємо День захисника вітчизни. Ми утверджуємо українську мову, складову силу та успіху нашого українського народу. Я вітаю всіх зі святом Покрови Божої Матері, зі святом, з Днем захисника України. Ці два свята дуже органічно поєднані. Без Божого благословіння, без заступництва благословенної Святої Діви Марії неможливо подолати жодну ворожу навалу, неможливо побудувати міцну українську державу. У нас не було, нема і, наголошую, не буде державної церкви. І освячену Томасом православну церкву теж ніхто нікого не запрошуватиме силомиць. Ще раз наголошую, це питання вільного вибору для кожного віруючого. Я гарантую, що влада поважатиме вибір. І спільна розбудова незалежної церкви не може бути підставою для розбрату, для протистояння, для насильства –